Кілька хвилин Віка сидить і дихає ледве-ледве. Бридкий нашийник, з якого я впродовж усієї історії черпав натхнення, заважає їй нормально ковтати. Можу закластися, зараз Віка шкодує, що прийшла до невідомого дяді на вечірню каву. Аж тут я справді здивувався. Віка нахилилася до мене і поплескала розрадливо по руці. А мені навіть не соромно, мені жахливо фуйово. Який же я поц, навіщо таке було розказувати? Я згадав тісну задушливу кабінку, де я продавав поповнення на мобільні телефони в нічну зміну. Згадав пекучу гіркоту трамадолу, коли розсмоктуєш желатинову капсулу. Ніч для мене досі має гіркий присмак трамадолу. Чому щойно мене питають про моє особисте життя, я починаю вибріхувати щось на кшталт оцього? Довкола сіріє, повітря заповнюється таємничим сріблястим блиском. З наметів починають вилазити намолені растамани та інші істоти, котрим яскраве проміння різало зіниці. Ці висохлі створіння рухалися, мов паралітики на морозі. Притому в них вистачало сил обмінюватися захопленими репліками про довколишні красоти і дивовижну свіжість повітря. «Повечеряєш зі мною?» – питаюся у Віки. Та ствердно киває, і я відправляю її по миску і ложку. Запарюю в окропі три пачки мівіни. Віка приносить із собою трохи розчинної кави в бляшанці. Небо всипається зорями. Знизу, де всі лагідні й нелагідні відпочиваючі збираються біля загального вогнища, доносяться радісні голоси та бадьористі акорди гітари. Стрекотять там-тами й бубни, там радість і свято. Тут їдять кару небесну швидкого приготування. Сидить понура дівка з нашийником, любить, коли її прив'язують, і лисий суб'єкт без слідів паспортних даних на лиці. Ненадійний компаньйон на вечір. На поголеній потилиці в мене теж татуювання. Воно означає алхімічний знак сульфур. Ех, шкварчати мені за діла мої в пеклі. Втім, я не вірю в пекло. Відомо, що мівіну можна споживати як першу страву і як гарнір. Ми зупинилися на першій страві. Я навалюю плутані клуби вермішелі собі до пащеки і невдовзі відчуваю сите задоволення. Скинув черевики і грію босі п'яти біля вогню. Вітер дме з долини, задуває дим до очей. Баньки сльозяться, на ранок будуть як розварені галушки. Закурюю і пригощаю сигаретою Віку. Я взяв із собою цілий блок сигарет з фільтром. У роздріб вони коштують 1 гривня за пачку. В колі моїх друзів, якщо цих уродів так можна назвати, це вважається особливим протестним пафосом. Вони не знають, що я курю ці сигарети з міркувань прагматичніших. Без шкарпет я часто ходжу теж не через ідеологію. Долиною повзе прохолодний сутінковий спокій. У лісі пожвавлюється пташиний переспів. Трохи зимніше, не настільки, щоб турбуватися про якусь одежину. Віка, відзначу, повернулася зі своїми ложкою і горнятком і вже одягнута у байкову сорочку. Нарешті дівчина наїлася, при світлі багаття її риси трохи м'якшають. У помірних дозах нею навіть можна милуватися. Знову ставлю на вогонь казанок із водою. Я придумав гарний держак для казанка. Замість того, щоби пердолитися з рогачками, котрі треба міцно вбити в землю, я зв'язав докупи 3 палиці. Триногу, в центрі якої над вогнищем висить на шнурі казанок, легко регулювати. Конструкція міцна і проста. Перлина зеленого хай-теку. Віка закурює. Вона постійно курить, і навіть коли видихає, цигарку тримає тут же біля вуст.
хапається ротом за фільтр, мов за кисневу трубку. Її шкіра зраджує в ній великого друга нікотину. Віка палить і задивляється на вогонь. Задивлятися – це щось унікальне. Коли несподівано, неочікувано погляд раптом завмирає. Тому я вирішив не турбувати Віку, а сам задивився на малиновий жар. Із тонших гілок зібралося достатньо розпеченого приску, щоб зайнялася товста колода. Я додав полінце зі своїх запасів за спиною. Змалку люблю сидіти біля багаття і маю в цій справі чималий досвід. Саму ватру я, по можливості, обкладаю камінням. Якщо цього не зробити, в один непрекрасний момент, часто саме коли ти задрімаєш, трава, підсушена жаром, спалахне, і вогонь розлетиться дивним кільцем, пожираючи тебе і твій дешевий поліестеровий спальник, і не менш благенький намет. Це одна з можливостей, яких я намагаюся не допустити. Тому, ще раз кажу, завжди обкладаю багаття камінням. Найцікавіше за вогнем спостерігати, звісно, вночі. Для цього бажано підготувати якусь колоду, щоб на ній було зручно сидіти. На голій землі в горах довго не посидиш, навіть улітку. Щоб робити менше рухів, я акуратним чином організовую простір довкола свого місця для сидіння. Складаю дрова на такій відстані, щоб до них можна було дотягнутися без напрягу. Краще тримати дрова за спиною, подалі від вогню, знову ж таки, щоб не спалити себе разом із полониною. Якщо дрова мокрі, їх варто викладати акуратними конструкціями довкола жару. Так вони потроху підсихатимуть. Типовою справою є сушити на ніч шкарпетки. Особливо, коли ввечері налазишся по полонині, вся трава вкрита рясною росою, і ноги промокають разом зі штанами аж по коліна. З досвіду знаю, сушити шкарпетки краще попередньо знявши їх з ніг. Хіба що хто має охоту зробити зі своїх стіп печеню в синтетичній упаковці. Такі трапляються нечасто, та коли вже трапляються – їх оригінальні бажання на цьому не закінчуються. Часто ці люди залишають на ніч просто небо черевики. Либонь, ці професіонали виживання знайомі з техніками спецслужб по добуванню води в посушливих місцевостях, бо на ранок із взуття воду можна пити, як із глечика. Такі самі туристи подеколи демонструють безпричинну любов до дрібних гризунів. Забігаючи наперед, скажу, на мій погляд, нечесно бавитися в піддавалки. Навіщо залишати навстіж розкритий наплічник? Мишки і так прогризуть його, причому там, де їм потрібно. І не тільки наплічника, а й спальник, і стінку намету. І людина, котра в припадку сентиментальності щойно пропонувала мишці-полівці дружбу і всі сухарики, а також руку і серце, тільки-но побачивши діри у дні наплічника, волатиме «сука, сука». Я добув із гармонізованого простору за спиною ще важкеньке полінце, ліси довкола шипа та букові, поклав поверх уже нагромадженої деревини. Ми замішали собі кави. «Ти коли сюди приїхала?» «Позавчора. Прилізаю, дивлюся, тут свої люди. Я з тернопільськими в Криму познайомилася. Я ж без палатки приїхала, бо й так знала, що в когось впишуся». «Вписатися» означає «утертися до когось під дах». Можна сказати, «вступити у зносини з хазяями намету». Колись у благородному, а в наш час у будь-якому сенсі.
І вони тебе вписали? Та, ми з ними на рейваху класно відірвалися минулого літа. Я їх у печери водила. Я ж у Криму народилася, у мене бабка татарка. Он як? А що, потім із батьками переїхала? Та, до Мукачева. Віка задумується. А в мене в стрию пацан жив. Ну, і я до нього на квартиру вже вписалася. Що, з дому втекла? Та чого втекла? Так, пішла собі. В мене старі крайзануті. Ясно. А нормальний хоч який був цей пацан? Жартуєш? Офігенний. Ми з ним стопом всюди їздили. У Болгарії навіть були. Але він був трохи з цими... зі странностями. Наприклад? Ну, раз взяв мене бинтами до батареї, примотав, як мумію, голу причому, і пішов з хати на 2 дні. Прикидуєш? Я пробую прикинути. І що, ти розв'язалася? Не змогла. Він потім прийшов, напустив ванну води, правда, холодної, відмотав мене і прямо такою, як була, взяв у ванну поклав. А ще щось таке оригінальне? Віка знову задумується. А, ну ми, я казала тобі, ми з ним індастріалом захоплювались. Чув, може? Чув, сам полюбляю. А ми вмирали за тою музикою. Нам один пацан із Бундеса таких касет наприсилав. Ми там всі в строю в шоці ходили. Це така музика, я тобі не можу описати. Сильна? Пудово, сильна. Мені башку так зривало, я такі істерики закатувала. Слухай, дядя, я взагалі тебе, я щось забула. Герман, Герман. Віка пальцем зафіксувала це слово в повітрі. Хочеш, я тобі про цю тему розкажу? Ну, давай, вали. Але ти не повіриш. Та ти розказуй, не ламайся. Ну, тоді слухай. І не кажи, що такого не буває. Я відчуваю, як її голос, коли вслухатися в нього, прокладає шлях до її пам'яті. З голосу можна дізнатися що завгодно. Я дозволяю її голосу війти в мою голову, і так по ньому, мов по нитці, сам проникаю у пам'ять Віки. Я вже не дивуюся тому, що зі слів постають образи, бо знаю, так працює психічне телебачення. Коротше, ми з Вітасом були класними друзяками. Реально класними. Він мене всюди із собою брав. Розказував різні історії, всяке мені показував, що я ніколи би не додумалася зробити. Ну, ладно, я ж казала, ми з ним і до бабки в Крим їздили, і в Кишиньові тусувалися, в Болгарію навіть заїхали, раз були. Та ми і в стрию нормально гуляли. Правда, в стрию Вітас мав багато дружків і поверх мене. Ну і подружок мав, а я, крім нього, там нікого не мала. Поки я не знала його ще так близько, він ширявся, дай Боже. А я прийшла і, як розповідала Віка, Вітас був трішки не в собі. Він відчував незрозумілу неприязнь до дрібних та немічних істот. Усіляко демонстрував це, часто саме за присутності Віки. Вона мусила асистувати Вітасу в тому, що він охрестив природним потягом до пізнання. Домашні препарації, в деталі яких Віка вдаватися не бажала, мабуть, залишили в ній осад на все життя. Вітас мріяв навчитися робити чучела. А що ніякого уявлення про основи цього ремесла він не мав, то мусив починати із малого. Горобчик там, жабеня,
Ну і так далі по висхідній. Деяких експонатів спершу треба було наздогнати. Не кожен хотів стати Вітасовим чучелом. На перший погляд Вітас нагадував молодого кримінального елемента. Стрижений під нульку, із лицем землянистого кольору та повним ротом пахучих погнилих зубів. Віка казала, що в нього зуби від браку кальцію хиталися. Коли Вітас стиснув на них зсередини язиком, вони вигиналися назовні, немов грибінець. Колись Вітас ні в року ширявся, але Віка допомогла зав'язати. Шкода, однак, важкі хмари похмурого так і не розвіялися над його головою. Складалося враження, коли Вітас заходить у кімнату, відразу слабне світло. Темна персона, нікуди дітися. У компанії Вітас міг безкінечно довго і нудно присікуватися до людини, поки не діставав по морді. Ловлячи в долоню кров з рота, посміхався страшними зубами і обіцяв кривднику показати, де єті зимують. З такими смішками Вітас хапав Віку за руку і тягнув її кудись на кілька тижнів від світського життя подалі. Вітас був надміру нав'язливим, чи як? Але то були одні пацани, а Вітас хотів ще й дівчат. Тому з сексуальною магією він звернувся вже до мене, а малолетки, між іншим, його вважали. Разом там котів на цвинтарі палили, гроби розкопували, ну таке. Не сатаністи, коротше, а просто живодьори. У них там все не по якихось правилах було, а так, по безпреділу. Хочуть целочку спіймають і знасилують, хочуть хлопчика спіймають, заставлять каку їсти. Ублюдки. Але Вітас пішов від тих малолеток. І от чого, слухай. Він нажерся циклодолу і пішов до своєї малишні на кладовище, де вони тусувалися. І щось він такого їм там почав говорити, що та малишня просто збісилася. Взяли й так його побили, що ледь не угробили. Тільки листям сухим притрусили і залишили подихати. Півтори доби пролежав під дощем у сирій могилі, уявляєш? Усі нирки собі позастуджував. З того часу Вітас зі своїми малолетками більше не зустрічався. У них потім новий пахан з'явився, серед своїх обрали. Але буквально через тиждень, коли вони Вітаса віддубасили, їх всіх мінти пов'язали. Половину труд колонії у Прилуки забрали, а старших серйозніше – по повній дали за ізнасилування малолітньої. А як Вітаса попиздили, так з того часу ми й подружилися. Це ж я його і виходила, і вигодувала. Коротше, зробила з нього нормальну людину. До речі, Віта сказав, що то іменно він своїми чарами нагнав мінтів на тих виродків. Але мені чомусь видається, він на них настукав, по-простому, по-людськи. Я все хотіла ті книжки попалити, та він не дозволив. Казав, що тепер у вигнанні мусить пізнавати чорну науку. А я мала бути його слухняною рабинею. А мені що, я погодилась. Лиш би любив. Окультними речами Вітас цікавився ще відколи підвисав на чорному. Любив він це діло – повтикати, почесатися, Кроулі почитати на приколі. Добрий такий, тихий. Один із друзяк-чорнушників, із тих, що мали родичів десь у Бундесі, підкинув йому пару касеток із записами ранніх «Псайхік ТІВІ». Вітас, так би мовити, приторчав.
Так він уперше дізнався про дуже близьких йому людей – Гену Какашку, Нечепуру та Івана Баланса. Вітасові розповіли про їхні сексуальні практики, зокрема про те, що в пошуках натхнення троє лондонців проводять ритуал, під час якого вступають у зносини із тваринками. Записані звуки при цьому семплюються і безпосередньо використовуються під час запису альбому. Вітас впав у захоплення. Такий світогляд виявився близьким йому по духу. Він же зараховував себе до людей, що глибинно співпереживають музику в стилі індастріал. Ну от, і тоді нам його друган із Бундеса ще надіслав цілу коробку касет з різними індастріалами. Тут-то ми вже пішли в рознос. Вінт, кетамін, ну, трава. Я ще тако-сяко, а Вітасові башку знесло капітально. Він, знаєш, завжди мав схильність до всього хворобливого, патологічного, підкидаю. Во-во! Ті, кого слухали Вітас і Віка, були справжніми звеличниками пітьми. Вона назвала мені їх імена – Джон Беленс, Пітер Крістоферсон на прізвисько Нечепура і ясний пень містер Дженезіс, генік, пі Оридж. Я переклав собі цю гру слів як «пан буття какашка». «Страшний чоловік, не те слово». Я чула, він собі зробив пластичну операцію на статевий хуй і має там тепер жіночий орган. Про щось подібне, очевидно, марив і Вітас. Він вишукував усілякі факти з біографій кумирів і силувався наслідувати їх у демонічності. Троє британців вивчали і шанували Алістера Кроулі, батяра і збиточника, педрило й наркомана. Всі троє з дитинства мали дивний потяг до потойбічного і демонічного. Вітас розказував Віці, що містер Беленс із дитинства був наділений баченням світу потойбічного і надивився стільки моторошного лайна, що ледь не загримів у бедлам. Часто перед сном до знаєш, якби ти не був таким хворим, я би тобі цієї історії не розказувала. Там далі таке буде, що я й не знаю, чи ти повіриш. Але я тобі повірила, май на увазі. Повірю, запевняю її. Господи, скажи чесно, чому мені так везе на всяких ублюдків? Причина в мені, я вгадав. Себе Віка вважала світлою стороною Вітаса. Мало того, що допомогла підв'язати, так ще й витягла на поверхню його соціальну свідомість. Вона невимовно страждала від того, яким іноді Вітас бував жорстоким, але розуміла, що більше нікому не під силу спинити цей політ дельтапланериста над долиною смерті. Віка відчувала себе святою праведницею від усвідомлення своєї місії. І для неї не мали суттєвого значення ані Вітасові походеньки до якоїсь Марінки, ані його не зовсім вдалі жарти стосовно того, що якось він задушить її вночі подушкою і зґвалтує в жопу, що за чим незрозуміло, ані п'яні спалахи агресії, коли Вітас гасив об неї недопалки. Коли Вітас спробував забичкувати цигарку їй під пахвою, Віка не стерпіла і втекла у Мукачеве до батьків. Але вже наступного дня їй здалося, що вона надто круто з ним обійшлася. Сіла на електричку і поїхала назад. Вітас за такого коника дуже образився на неї, не розмовляв цілий день,
поки Віка в сльозах на колінах не вимолила в нього пробачення. Навіть коли Вітас прибинтував її до батареї під вікном, коли вона ледь не здуріла від сверблячки, Віка все вибачила йому. Адже він зізнався, що ходив до Марінки і боявся, що вона побачить його в її компанії. А раз боявся, значить йому розходилося, що про нього думала Віка, так? Значить, вона йому не байдужа. Це втішало. До того ж, у Віки й самої траплялися романи на стороні, правда, не більше, ніж на вечір. Вітас, коли йому доповідали його кінти про такі її походеньки, психував і дратувався, навіть плакав, що було справжнім жахіттям. Віка наче й відчувала, що має таке саме право на адюльтер, як її бойфренд, але не могла чітко сформулювати думку. Вітас іноді, як їй невиразно здавалося, подавляв її. Ну і коротше, так ми з ним жили. Вітас деколи ходив на роботу, він підробляв нічним продавцем у кіоску. Але щось у його голові пішло не в ту сторону. Що саме? Я не знаю. Це взагалі стрьомна історія, якщо чесно. Мені щось перехотілося розказувати її. Та вже давай розпочала. Віка тяжко зітхає. Ладно, приходжу я раз до нього на квартиру, дивлюся, двері не закриті. Ходжу на кухню, а на кухні Вітас сидить, котика до грудей притискає. Котик виривається, нявчить, а Вітас його своїми клешнями тільки сильніше до себе прижимає. Я вже йому стільки раз казала, щоб я більше не бачила, як ти тварин мучиш. Бо ж цей псих знаєш, що робив? Він котів розрізав, псів розрізав. Казав, що вивчає їх. Ага, я знаю, що він там вивчає. В нього хуй без того не вставав. Ну, це після чорного таке, просто зрозумій його. Так от, я йому категорично заборонила тварин мучити. І трупи тварин до хати приносити заборонила. Він із трупів окремі частини використовував. А я вже тих чучел мала по горло. Знайде на дорозі курку збиту – підбере. Знайде ворону дохлу – теж підбере. Все додому тащив. А потім з них різні ужаси ліпив. Він же не прості чучела складав. Які він страшидла вмів робити, ти би зацінив. Прикинь, череп собачий, з пащі крила воронячі вилазять, а в очницях риб'ячі голови стирчать. Ну там копита козлячі, це його улюблена тема була. Він же все одно сатаністом себе считав. І це все добро в нього дома могло місяцями валятися. В хаті штин стоїть такий, що можна матку виригати. Заходиш у ванну, хочеш хоч руки помити, а там шкура якась двохмісячної давності в розсолі кваситься. Ну, я коли до нього переїхала, то він це діло закинув, всі трупи повикидав, тільки чучела свої чортячі оставив. Ну, для приколу, то я вже змирилася. Так що ж там з котиком? А, ну, котик виривається, я заходжу на кухню, кажу, а ну не муч тварину. Він злякався, і кішка втекла через двері. А котяра така зарепана, що страшно торкнутися, вся в парші якийсь, лущиться, блохаста, фу. Я до Вітаса, ти що, блядь, зовсім голови на плечах не маєш? Соображаєш, що робиш? А він тільки стоїть і либиться. І тут я дивлюся, а в нього всі груди в крові. Мені аж ноги стерпли, як я то побачила. Коротше, він собі всю грудь порізав, аж до живота. А від котика ще кров розмазалася, шерсть поналипала. Мене там чуть не стошнило. Ти, кричу йому, ти що робиш, демоне? А він стоїть, усміхається. Ну і розказав врешті, що він собі задумав. Сказав, готується стати першим космонавтом. Ким-ким? Першим космонавтом, так і сказав. За декілька днів ті його рани, що він до них кота притискав, загноїлися і почали сочитися.
Він це все діло акуратненько бритвочкою зішкріб і на блюдечко. І всі виділення разом із кров'ю і з кіркою засохлою схавав. Ну ти представляєш, яка людина хвора? А нащо він це робив? Він хотів навчити свій організм харчуватися самим собою. Мріяв виростити на собі колонію лишаю, виділення яких можна було б хавати. Вітас більше не хотів робити чучела. Він захотів стати першим космонавтом на самопідтримці, якого не треба було б забезпечувати хавкою. Типу, що майбутні космонавти всі такими і будуть, з лишаями на тілі, які вони пожиратимуть. Я коли це почула, поняла, що треба зматуватися. Ясно, у пацана запобіжники перегоріли. А тут він заявляє, що в космос хоче летіти не сам, а зі своєю бойовою подругою, яка теж, між іншим, повинна бути самодостатньою. Коротше, хотів і мені на животі рани зробити, щоб не голодувала на орбіті. А ти? А я не погодилася. Сказала, хай шукає собі нову подругу, і пішла. Але ж я така, ти знаєш, де би я людину хвору кинула? То й вернулася за 2 тижні. А Вітас стрімко рухався до своєї мети. Крім власних струпів, він практично нічого не їв. Живіт перетворився на суцільну гнійну рану, і Вітас методично відкраював на шкірі щораз нові й нові наділи для гнійних культур. Від нього відгонило гнилизною. Здавалося, Вітас зовсім не розумів, що він робить, однак робив усе методично, послідовно і, головне, дуже цілеспрямовано. Щоб зняти напруження перед польотом, Вітас на всю гучність слухав Throbbing Crystal. Я прийшла до нього раз всього на пару хвилин, тільки подивитися, як він там живе. Віка сковтнула слину і замовкла. Але він заманив тебе в пастку, захлопнув двері. Замовчи, не кажи нічого. Я промовчав. Я просто вже побачив усе, що відбулося в самій Віці. Я би ніколи не повірив, що таке насправді буває в житті. Апофеоз нещасливої любові. Є люди, які тільки саморуйнації і прагнуть. Потім це називають нещасливою любов'ю. Я теж такий, хулі тут додаси. Після того хотіла скочити з 9-го поверху. Ти собі не уявляєш, як таке можна пережити. Тиждень прив'язана до батареї і з лишаєм на животі. Знаєш, чого я така худа? Бо я пообіцяла собі не їсти свій гній. Тиждень я не їла нічого, а потім не витримала. Віка починає плакати. Мене верне від її історії. І я радий, що не почув усього, що мав шанс почути. Чесно зізнаюся, не сподівався, що доведеться стикнутися з чимось подібним. Особливо тепер. Тому я обіймаю Віку, а Віка обіймає мене і якийсь час не плаче, але дрібно-дрібно труситься. Коли я розмикаю обійми, від багаття залишається тільки червоне, мерехке око приску. Довкола нас густа темінь. Вже замовкли внизу крики та брязкання гітар, але горять вогні, і деякі пізні птахи сидять нерухомо, задивляючись на полум'я, курять цигарки і зрідка перекидуються простими словами. Темрява між ватрами заповнена ацтецьким співом цикад. Я чую фінальну, як на мене, куди більш моторошну частину історії. Віка, перебуваючи в трансі, сіла на потяг Мукачеве-Львів. У туалеті останнього вагона перерізала собі вени уламком бритвочки. Але її врятували. Хтось увійшов у туалет і побачив, наробив галесу, і Віку на наступній станції передали швидкій. Все.
Я з тобою буду спати. Як ти на це дивишся?» «Збентежено», – бовкнув я. «Але нічого, ночуй». Дівчина витирає рукою ноги від налиплого сіна і лізе в намет. Вповзає там у глиб мішка, чутно, як вмощується. За якийсь час я роблю так само. Думав, відчуватиму якийсь конфуз, чуже дихання, незнайоме тіло, не ті запахи, але нічого, всередині все спокійно і лагідно, Віка пахне тільки димом, як і я. Намацую в рубцаку светра, треба спати у светрі, інакше прохолонуть груди. Мене м'яко всотує сон. Не слід зволікати, поскоріше треба піддатися цьому владному повелителю. Угніджуюся на своїй половині зліва і солодко зітхаю. Чую, Віка повертається і кладе руку мені на тім'я. Її рука гладить лисину раз по щетині, раз проти. «Хочеш, я тобі добре зроблю?» «Наприклад, як?» «Ну, ротом». «Ні, вибач, я не витерплю цього. Моя сніжинка не простить мені». «А так просто не хочеш?» Дальше гладить вона все делікатніше, самими лиш пазурками. «Як просто?» «Як собачки. У собачки хуй не встане. Спи давай». «Добраніч». Рука забирається. «На добраніч». «Вибач». «За що?» «Та ні, нічого. Я така дура». «Добраніч». «Не кажи так. На добраніч». «Ел». Вона себе вичерпала, ця дівчина. Теж наркоманка. Колишня або періодична. Теж з опіатами пов'язано. Їй здається, що вже нічого не зміниш. І вона хоче погубити себе, щоби не розуміти, що сталося. Вже було в житті в якийсь момент ніби нормально все. Якийсь порядок проглядався. А потім... Вона сама не зрозуміла, як це сталося, все понеслося. Вона не може вибачити собі цього. Просто якась її глибинна частинка не може повірити, що все зайшло так далеко. Що була ця бридка історія. Віка зразу зреагувала на Германа. Дає зрозуміти, що вона хоче його. А він, Герман, ще й садист у душі. Тому не хоче її трахати зі зла. В. Що вона означає для тебе? Л. Вона якась така мимольотна. В. А взагалі вона потрібна тут? Л. Ні. Пауза. Віко, бай-бай, ти зникаєш із цієї гри. Кидає камінь Віки геть, але камінь відлітає зовсім недалеко. В. Схоже, у каменя свої плани щодо цього персонажа. Пауза. Л. Ранок. Розплющую очі. Поруч сопе Віка, обличчям до стінки. Повіки мої набряклі, як після плачу. Це від диму. Вибираюся зі спальника, розстібаю клапан намету і лізу в колючий ранок. Очі сльозяться, ніс закладений. Зранку моя носоглотка, подразнена ввечері димом, завжди так поводиться. Віка щось промукала і перевернулася на інший бік. Закриваю клапан, щоб її не турбувати. Світає. Дивлюся вдалечінь із висоти пагорба на долину. Але бачу тільки імлу. Сіро, ранкові сутінки – гори сплять, дерева в дрімоті, спокійні й суціль у собі. Зате галасують птахи. Прислухаюся до їх щебету, і мій слух магічно.
Від спання у синтетичному мішку я спітнілий і липкий. Ранковий бриз влітає під гольф і створює оману, бо цим на дворі зимно. Це облуда. Якщо її негайно не розвіяти, можна цілий день кутатись у светр і навіть не запідозрити, що температура повітря в тіні плюс 25. Я повільно скидаю з себе светр, повстяну сорочку, але відчуваю, що мені муляють шлейки комбінезона, хоча не пригадую, щоб лягав спати у комбінезоні. На пару секунд мене охоплює клаустрофобія. Коли я пробую зняти ще один светр через голову, голова вже пролазить крізь горловину, але панічно застрягають руки, і я одна за одною скидаю з себе купу шмат, одна за одною, поки врешті вольовим зусиллям не припиняю цього, і, мов, уві сні бачу себе вже роздягнутим догола, точніше, по пояс. Я роззираюся, шукаючи, куди поділися мої лахи. Яскраве вранішнє світло здається надто густим. Скидаю вогкі шкарпетки і походжаю по мокрій траві. Поки роса приводить мене до тями, намацую м'яту пачку папірос і на автоматі закурюю. Мимоволі пригадується, ніби щойно я пережив доволі сильний стан дискомфорту, навіть паніку. Але думки якісь настільки незвичні, що я просто дозволяю увазі прослизати між речами, як приручені змії. Небо у сріблястій імлі виглядає на погоду. Сідаю біля вчорашнього багаття, попіл ще випромінює тепло. Кладу пару сухих і не надто тонких патиків. За якийсь час дрова починають диміти. Сонце вже піднялося, але гора заступає його. Верхівки крон із густозелених змінюються на золото. Докладаю ще пару гілляк на вогонь. Треба б заварити чаю. Дим тягнеться просто вгору. Намети всі сплять. Далеко знизу чути дзеленькання і голос. Мене облягають ілюзії. Раз видається, наче звуки далеко внизу, а раз – наче прямо під вухом. Хвилин за 20 із долини з'являються вівці та чабан. За чабаном біжить дрібний песик, безпородний, але із зухвало закрученим хвостом. Поки нема спеки, вирішую полізти на гору. Взуваюся і вирушаю у східному напрямку, до гори по схилу хребта. Коли повертаюся, сонце вже припікає. Місце, де я поставив намет, тінисте ввечері, що не дуже добре, але просто на сонці і самого ранку, що теж, певна річ, не завжди комфортно. Вже від світанку в наметі просто неможливо. Повітря всередині жахливо прогрівається, душно і масний піт липне до тіла. Здалеку бачу Віку. Вона сидить біля вогню з коматозним виразом на обличчі. Підходжу ближче. Віка помічає мене. «Привіт!» – тягне вона. «Я щойно встала. Я радий за неї. Добре, що ми вчора не трахалися. Прокинувся, а ніхто нікому нічого не винен. Легко як». Віка вже поставила казанок із водою на вогонь. «Вода парує, скоро поп'ємо чогось тепленького». Знову роззуваюся. Так приємно босяка. На шипоті це тенденційно ходити босим. Битого скла немає, гадюки не показуються. Час від часу шипоцькі босяки навіть організовують акцію масового обосячення. За день до того вони ходять від стійбища до стійбища і на повному серйозі повідомляють про те, що завтра відбудеться спалення взуття. Всі сміються, відгукуються жартами, а на другий день не можуть знайти своїх залишених без нагляду шкарбанів, бо босяки влаштували наліт.
«Ти злишся на мене?» – питає Віка. «З чого б це?» «Мовчиш, не говориш нічого». «Там, махаю рукою, не звертаю уваги, зранку я не балакучий». І посміхаюся так страшно, що Віка від щастя кидається мені на шию. «Но-но, не балакучий, але дратівливий», – кажу, відпихаючи її. «На тебе не злюся, але якщо будеш дражнитися, можу цапнути за ногу. Одно вже покусав, потім ходив, плакав, як маленький». Віка відсовується на метр, витягує з нагрудної кишені сорочки цигарку і припалює від вуглини. Пішла ненав'язлива розмова. Мабуть, Віка теж відчула, що ніхто нікому нічого не винен. Вона знову приготувала нам по каві. Властиво, з розчинної кави виходить хіба кавовий напій, але претензії на природі – це пусте. «Маєш цукор?» – питає Віка. «Ні, не маю ні цукру, ні цукатів, ані кренделиків до чаю». Віка задумується. «Треба зараз піти до тернопільських. У тих там всякого добра навалом. Заодно і поснідаємо. Там у них гітарка є, пограємо. Ти вмієш на гітарі грати?» «Ні, а ти?» «Трохи вмію». Віка вдає, наче б'є по струнах, і реве. «Закуріла дєвочка і заснула п'яная». «Круто», – гмикаю я. «Заграєш її мені повністю, добре?» Допивши каву, відчуваю, як у горлі, мов гіркий лотос, розпускається кавовий присмак. Віка стискає зубами цигарку і захоплено вдає, буцім грає на гітарі. Волосся скаче по її вовчому обличчю. З жахом усвідомлюю, що біля мене справді сидить вовк у людській подобі, а в його лапах блищить на сонці стара гітара. Ой! «Слухай», – витягую себе назовні і знову бачу Віку. «А це ж сьогодні відкриття, так?» «Та, сьогодні Івана Купала. Буде великий вогонь, всі будуть на гітарах грати, співати будуть. Ми минулого року з Вітасом на відкриття не попали, нас в електриці мінти хапанули». «А це чого?» «Та, Вітас кумарився, приставав до пасажирів, але ми потім доїхали сюди на попутках. Розказують, дуже весело було, якісь придурки навіть кетамін привезли». «Он як?» «Ну гаразд, йдемо до тернопільських». Я ховаю черевики до намету, мало що, і удвох на босяка збігаємо вниз. Скоро переходимо на крок. Віка чогось корчить міни, зітхає, мов би під імпульсом, а насправді після чималих вагань вона озивається. «От ми йдемо зараз до тернопільських, та?» «Ну, напевне». «То ти знаєш, ти так дуже близько до мене не сідай. Ну і роби вигляд, ніби ми не дуже знайомі». Роблю натомість вигляд радше здивований. «Ну, розумієш, там є один хлопчик, Роберто. Ну, ти його зразу впізнаєш, він такий русявий, загорілий. З волоссям довгим, от десь по цих», – Віка проводить долоною посередині плеча, – «на ельфа похожий. І він мені зразу чогось сподобався дуже. Ну, і ми з ним трохи там говорили про любов, там про всяке. А як він тебе побачить, злякається і не буде на мене навіть дивитися. Буде думати, що я з тобою чорт зна що витворяла. А те, що ти в моєму наметі спала, це тебе не компрометує?» «Не сильно», – каже Віка невпевнено. «Головне, ти не дуже на мене дивися, ніби ти тут ні при чому». «Добре, буду тихо, як суслик. Але ти не ображаєшся? Боже упаси!» Тернопільські тільки починають чухатися. Заглядаю до крайнього намету. Там, по-турецьки склавши ноги, сидить Мукта. Тулуб оголений, крізь діри в джинсах стирчать його волохаті коліна. Поруч лежить наге тіло молодої панни, ледь прикрите матер'яним спальником. В наметі пахне жіночим.
гострим і лоскотним. Мукта осоловілим поглядом дивиться мені кудись на підборіддя, рот в нього трохи роззявлений, окуляри на кребень. Ге, впізнає. Мукта вирячив очі і ляскає в долоні мені перед лицем. При цьому видає губами короткий непристойний звук. В натурі кінець плівки. Органічно, зауважую. Маєте щось пожерти? Мукта переводить погляд на голе жіноче тіло в анабіозі. Ната, мудак їсти хоче, треба нагодувати. Тіло не відзивається. Спить, сука. І раптом, склавши руки рупором, кричить чомусь у небо. «Валька, що в нас є жерти на сніданок?» Тиша. «Валька!» Із сусіднього намету чути сонний голос. «Заткни пельку, піди й візьми собі сам. Валька! Заткни рило, скільки можна кричати!» «Хто тут, блядь, хазяїн? Уй!» Мукта згинається навпіл, руками тримається за живіт, з його губ мимоволі, власне, й виходить звук «уй». Це тіло голої панни тицнуло кулаком йому прямо під дих, навіть не підводячи голови. «Що за людина?» – бурмоче тіло, не розплющуючи очей. «Від самого ранку крики, матюки, поки в кишку не даси, не заспокоїться». Мукта рачки вилазить з намету і розважливо каже: «Каратістка, блядь, третій дан». Розпрямлює спину, дружньо плеще мене по плечі. «Не сци, пудель, поки я з тобою, вона тебе і пальчиком не троне. О, а он і мадам Ку-ку!» Мукта тицяє на віку. Та сидить біля іншого намету і шепочеться з якимось хлопчаком років 17. «Що, твоя тьолка?» «Ні. А чого мадам Ку-ку?» «В неї в голові зозулька живе. Все ніби добре-добре, а раз на годину мусить прокукати. Вкидуєшся?» Мукта знаходить сигарети і відразу ж закурює. «Будемо, блядь, чоловічий сніданок готувати. Даян, ти ще спиш?» З третього в ряді намету вигулькує розпатлена дівоча голова. «Ану цить, не буди мені короля, бо буде ще більше шуму, ніж від тебе». Мукта пахкає димом. Рот його перекошує либа. «Король дрихне, бляді дрихнуть, а я тут маю як васал вкалувати. Якого мать вашу, запитую? Я тут маю вкалувати». З третього намету чується той самий голос. «Ну ти, Мукта, догрався. Король вже прокинувся, зараз він тобі дасть». «Но-но, що я короля не знаю?» Із намету вилазить зовсім голий молодий чоловік з прикметно довгим і тонким пенісом. На дрібному тибетської засмаги личку елегантна щетина, темно-русе волосся, заплетене у тонку косицю. «Доброго ранку!» – тихим голосом вітається молодик і дає мені руку. Я не знаю, тиснути її чи поцілувати. «Ми є король Галичини Даян Перший і Прецінь Останній». «Герхельг фон Пудель, Герман», – тисну йому долоню. «Пудель», – мовить король, – «дуже мило. А звідки ви будете?» «Жовкви», – не кліпнувши, збрехав я. «О, Жовква – це наші землі. Там живе один наш лицар, брат Василь. Він зараз у Крехівському монастирі. Ви не знайомі, бува? Такий із борідкою. Саме він». Король посміхається, підносить долоні до міжбрів'я і промовляє «Ом». Мукта порається біля вогню.
Упівголоса він клене світ, газети й сірники, називаючи їх при цьому такими, що пережили протиприродний статевий акт. Супутниця короля, що непомітно вилізла з намету, накидає монархові на плечі банний халат зі смугастим узором. «Вдягнися, – каже вона, – стоїш як мудак, яйцями світиш». «Маєте запалити?» – з незмінно просвітленим виразом запитує король. «Не пали, наче тобі не можна. Після їжі покуриш». Я вирішую, що це королева. Жінка міцна, вольова. По всьому видно, права рука його величності. Коли королева відвертається, король нахиляється до мукти і випростовується вже з цигаркою в зубах. Король не розмінюється на дрібні дискусії. Він стоїть у своєму узбецькому халаті, виставивши праву ногу поперед себе, і потягує папіроску. Струшує попіл у маленьку срібну попільничку, яку тримає в лівій руці. Король дивиться на північ. Королева повертається з намету, вже вдягнута у свої шати, джинси, футболку, шльопки на босу ногу. Вона висмикує із зубів його величності папіросу і кидає її в багаття. Король незворушний, він тримається вищою мірою достойно, смиренно киває головою. «Ом, іди мийся!» Король неспішно зникає. Я спостерігаю за цією сценою, сидячи біля вогню. Мукта поруч скалить зуби і почісує волохаті груди. Спітнів бідака. Діло вже йде до полудня. Я теж укриваюся потом. Щось не бачу віки. З четвертого намету, всього наметів п'ять, вони розташовані літерою «Г», вилазить іще пара. Юнак, схожий на тюленя в матросці, та моя знайома «К». «Добре